обурює наших жителів, що в нас щось будують, ми ходимо по дворах, по всіх інстанціях. Мешканці будинку по вулиці Максима Дії зібралися разом із головою адміністрації району, аби вирішити проблему, яка вже майже рік непокоїть місцевих – зведення нового багатоквартирного будинку по сусідству. Якщо мої вікна повністю перекриваються, до мене не попадає сонячне проміння, до мене не може приїхати пожежна машина. Мешканці підкреслюють, не проти зведення нової багатоповерхівки. Проте впевнені, фахівці не дотримуються санітарних і державних будівельних норм. Чи має право особи громадянина оскаржити ваше рішення? Також мешканці незадоволені втратою паркувальних місць, перенесенням дитячого майданчика та перебудовою комунікації, зокрема теплотраси та газових труб. А ще там є тільки пішохідна зона. І я як водій, коли їду, я дотримуюсь правил руху по пішохідній зоні. А як ви під'їзні путі будете організовувати? Ініціатор зібрання – місцеві жителі. Кажуть, подібну зустріч проводять не вперше. Мешканці розповідають, жовтня 2023-го надсилали скарги до адміністрації Новокодацького району. По цьому проєкту не проводились громадські слухання. Восени 2023 року наша ініціативна група зверталася на гарячу лінію міста. В нас було близько 63 звернень, і в тексті цього звернення ми просили провести громадські слухання, щоб були дотримані права обох сторін. На цій зустрічі зібралося 28 місцевих. Голова адміністрації Новокодацького району каже, повного консенсусу з мешканцями досягти не вдалося. Наголошує, деякі питання змогли вирішити, проте попереду ще багато роботи. Які відповіді мешканці отримали? Але є деякі питання, де ми домовилися, що будуть офіційні інформаційні запити, і після запитів вже мешканці будуть вживати відповідних запитів. Наразі місцеві хочуть отримати всі документи щодо зведення нового будинку. Після того, як наше прохання буде виконано, а саме надано нам відповідний перелік документів, ми зможемо з ними в достатньому часу познайомитися. І коли ми з ними ознайомимося з цими документами, ми будемо розуміти, чи були порушені наші норми і права. Місцеві кажуть, якщо документи їм не нададуть, вони планують звернутися до правоохоронців, а далі – до суду. Данило Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».